десь недільку назад ураган походу. Такий не взорвавшися. Поначалу били і мінометами, і різною артилерією, яка тільки є, і 120-й прилітали, і 152-й, і гради, і урагани, касетні бомби. Все, що є у них в наліччі, і закидують всім. Не встигаємо підчищати, бахкає, осипається постійно. Зараз на даний момент тихо. Нема обстрілів. Вони так періодично вибирають квадрат і зі всіх сторін його тут село луплять по селу. Завод по заводу. Осколочки на пане. Оттіснили трохи. Ну ті огризаються там, і огризаються жорстко. Хватає чим, хватає сил. Ну, ми на своїй землі, ми знаємо, чого ми тут і чого ми хочемо добитися.